В американському посольстві в Москві в день голосування влаштували свої власні удавані перегони. Раптово шок від результатів справжніх виборів у США. Я думаю, багато хто не повірив, що сталося. Деякі люди завжди стверджували, якщо б шанси Трампа на перемогу були, їх у нього вкраде американська політична еліта. Але цього не сталося. А це послання всім, в тому числі і Кремлю. Американська демократія працює. Президент Володимир Путін привітав переможця і висловив надію, що зможе працювати з наступним президентом США та вивести відносини між країнами з кризи. Багато пересічних росіян радіють перемозі Трампа. Він достойний представник, він стане хорошим президентом і відносини з Росією покращаться. Наступний президент США в політичних колах – людина нова, якою буде його політика, поки невідомо. Втім, завдяки схвальному висвітленню Дональда Трампа під час його кампанії багатьма російськими ЗМІ, очікування від нього в Росії великі. Дарма, кажуть деякі експерти. Вони створили собі образ іншого Трампа. Він хороший, він любить Путіна, Путін любить його. Насправді ж, ніщо не гарантовано. Зарано прогнозувати таку поведінку лідерів. Тим не менш, по телевізору вони постійно говорять, Трамп – наша людина. А це неправильно. США на чолі з Дональдом Трампом починають нову главу американо-російських відносин, в якій поки більше здогадок, ніж фактів. Наталія Леонова, «Голос Америки».